Ah Wie geht's denn, Gisela? ich hasse mal. Ты же снимаешь? Наверное. Сегодня 14 січня. Отже. Боже, я не знаю, що говорить. Погода. Переважно сонячна. 6 градусів за Цельсієм. Відчувається, як так. Так, що це за «е»? А ну-ка, батькову привичку. Зразу переговорю заново. Та я не знаю, що говорити. Доброго дня, ви слухаєте прогноз погоди. Отже, сьогодні 14 січня. На вулиці 6 градусів. Відчувається як 3. Вологість 68%. Видимість 16 кілометрів. Індекс УФА низький 1. Швидкість вітру 6 кілометрів на годину. Опадів не передбачається. Дякую, що були з нами. Що таке УФА? Я не знаю. Зачитав все підряд. Та щиро. УФ. Я не знаю, що це таке. Ультрафіолетово. Типа рівень опромінення ультрафіолетово. А. Прикольно. Ладно, іди візьми той об'єктив. Де? В сумці. Угу.